гірше, ніж правда. Вони найбагатші люди України. І це не олігархи, та й на бізнесі ці індивідууми толком не розуміються. Вони королі схем. За законом – слуги народу, а по факту – акціонери підприємства під назвою «Держава Україна». І в цій каруселі вітчизняної політики змінюється лише обличчя. Більше, ніж правда. Зараз стало більше антикорупційних органів. Поліцію, прокуратуру та СБУ доповнили ще три. Національне антикорупційне бюро. Спеціалізована антикорупційна прокуратура. Національне агентство з питань запобігання корупції. А цьогоріч має запрацювати ще й Державне бюро розслідувань. Складається враження, що в країні антикорупціонерів уже більше, ніж самих корупціонерів. О 9-й нікого ще на роботі не було. Всі пусті кабінети. По 70 тисяч гривень у місяць получають. За що? Щоб в обід на роботу приходили? На правоохоронні органи виділяють шалені суми державного фінансування. У 2016-му бюджет Міністерства внутрішніх справ був 41 мільярд гривень. На Генпрокуратуру потратили трохи більше 3 мільярдів, на СБУ – 5,5. НАБУ обійшлось у 488 мільйонів гривень. На ЗК у 486, на спеціальну антикорупційну прокуратуру потратили відносно скромні 75 мільйонів. Загалом правоохоронні органи у 2016-му обійшлись платникам податків у майже 51 мільярд гривень. Але жодної гучної кримінальної справи із тюремним вироком країна наразі не дочекалась. Та як вони можуть бути, якщо судова система досі не реформована, і вироки іменем України виносять ті ж самі судді, які під час Майдану масово відправляли українців за грати? Дуже часто досі лише тиск суспільства та розголос у ЗМІ заставляють правоохоронців якісно виконувати свою роботу. Ми показували, як під Києвом дерибанять дорогу землю. Тепер мер міста Буча під домашнім арештом і чекає вироку суду. Наша журналістка вигадала, нібито її болить апендицит і звернулась у лікарню. Її без обстеження поклали на хірургічний стіл та ще й хабар вимагали. Вагодинь там сестру, асистента, второго. Около 10 тисяч. Це там люди для вас. Горе-медик, який збирався порізати репортерку, більше не працює. А в самій лікарні затіяли масштабну перевірку. Дуже уважно вивчили той матеріал, який був опублікований. І саме після наших програм розформували пенітенціарну службу. Це установа, яка контролювала усі тюрми. Ми показували, як у буцегарнях знущаються над в'язнями, а ще заставляють до роботи силою. Ми склали список власних здобутків. Як наші журналісти допомагали правоохоронцям із корупцією боротись? Поліція на службі у міліції. Чому правоохоронці досі працюють задля показників і як наші репортери невинних людей від тюрми рятували? У нас є дубинка і є, говориться, презервативи. Час надінем, хоч зробимо тебе, скажімо так, петухом. Підпільна імперія тюрем. Як зеків заставляють працювати та хто на цьому наживається? Начальник колонії мав би давно написати заяву. Побороти медичну корупцію. Як після нашого розслідування у київській лікарні перестали брати хабарі? Сьогодні ми покажемо результати нашої роботи і те, як винні опиняються під арештом. У випуску під назвою «Кримінальна Україна» наприкінці минулого року ми розказували про причини різкого збільшення злочинності і те, чому люстрація та переатестація затягнулись.
старих хабарників вже третій рік намагаються викинути із системи. Міністр відкрито говорить, де в поліції найбільше платять. Слідство – це частина реформи, дуже серйозна, фундаментальна, і то, від чого звичайно, так сказати, бігуть, тому що це найбільш непроста ситуація. Це самая коррупционная составляющая в прошлой милиции и в нынешней полиции. Процес переатестації досі триває і вже обріз корупційними скандалами. Звільнені за профнепридатність міліціонери. Спочатку мітингували, ганьба! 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 А потім достатня частина через чесні суди поновилась на роботі. Тепер же подейкують за хабар міністерським чиновникам. Можна успішно пройти переатестацію. У ЗМІ навіть потрапляють цифри. Аби залишитись дільничним, достатньо заплатити $500. За 10 тисяч зелених можна прикупити крісло начальника поліції у райцентрі. У керівництві обласного управління розцінки стартують від 50 тисяч. А найдорожче коштують посади в зоні АТО, де йдуть багатомільйонні потоки контрабанди, і на Бурштиновому Поліссі. Високий пост у тих краях може потягнути і до півмільйона доларів, а гроші є на чому відбити. Якщо він вже брав хабарі, він буде продовжувати це брати, навіть якщо за це встановлять смертну кару. Не відкриття або ж закриття кримінальних проваджень. Кришування наркопритонів, борделів і дотації від банд грабіжників квартир та крадіїв автівок. Силовики часто ловлять злочинців, аби збити з них гроші і відпустити. В міліції є і дійсно це героїчні люди. Так, там є і покидьки. Ми не можемо сьогодні і зараз звільнити всіх, або там звільнити тих, кого ми не хочемо, і одразу набрати нових. І після цієї програми до нас за допомогою почали звертатись зневірені у правосудді люди. Руслан у минулому відмотав термін за крадіжку авто. Відтоді після кожної поцупленої машини його перевіряють силовики. Тільки своїми методами пропонують зам'яти справу. Під'їхав чоловік, делегірований від сотрудників правоохоронних органів. 20 тисяч доларів, я думаю, питання, щоб буде рішено. Та колишній засуджений платити не захотів, а звернувся до журналістів. З 16 до 16.50 время указано, у них время угона. Машину викрали в місті Охтирка на Сумщині, а чоловік стверджує, у цей час був в обласному центрі. А я в місті Суми знаходився. Різниця між цими містами 100 кілометрів. Навіть докази має – відео з камер спостереження. Время на камеру відеоспостереження цього магазину – 16.27. Я захожу в цей магазин. Та навіть відео для слідства не доказ. Силовики вважають винним Руслана, провадження вже передали до суду. Однак після втручання журналістів програми «Більше ніж правда» там не поспішають розпочинати судові засідання. Інший метод, який перейшов новій поліції у спадок від старої – закривання показників. Олег – типовий сільський роботяга із Сумської області. Працює в лісі. У міліції хотіли, щоб я дав покази, що ми, що наша бригада випиляла незаконний оцей участок лісу. Трудяга відмовився. І його у вихідний день силою привезли до райвідділу. Прокурорські дали добро, щоб з тебе вибивати. Признання, що хоче робити, щоб ти дав те, що треба їм. А далі були типово міліцейські методи. Почали бити мене, по потилиці. Ударив по ушах, для того, щоб забити помарки. Побоями справа не завершилась. У нас є дубинка і є... Говориться, презервативи, скажімо так. Ну, тільки ж по-другому вони це все казали. Час надійним презерватив на палку і зробимо тебе, скажімо так, петухом. І, типа, і заїдеш на зону, тільки вже півником. Після катувань на ранок чоловіка відпустили. Злочин він на себе не взяв, а пішов спочатку в лікарню знімати побої, а потім з адвокатом писати заяву у прокуратуру. Перевищення повноважень працівником правоохоронного органу, яке супроводжується насильством.
Однак прокурори поки бездіють. Зараз, як завжди, бездіє, прокуратура може зазначити. Ми й надалі будемо стежити за розвитком справ нібито автовикрадача Руслана та лісника Олега, аби поліцейські, які хотіли кримінальним методом заробити собі нові зірочки на погони, понесли покарання. Так само наші журналісти продовжують слідкувати за подіями у Кривому Озері, де керівництво поліції спочатку замовчувало факт вбивства людини правоохоронцями, та й зараз, схоже, знову намагаються зам'яти справу. Селище Криве Озеро на Миколаївщині минулоріч сколихнуло всю країну. Ситуацію називали другою в Радіївкою. Переатестовані поліцейські вбили людину. З 6 поліцейських, які підозрюються у причетності, 5 пройшли атестацію. Один з них поновився навіть через суд. Місцеві очільники поліції спочатку приховували те, що відбулося, і не назвали речі своїми іменами. І тільки після того, як місцеві жителі ледь не взяли штурмом райвідділ та не вчинили самосуд над катами у погонах, силовиків заарештували. Ця кримінальна історія сталася наприкінці літа минулого року. Житель Кривого Озера Олександр Цукерман приїхав посеред ночі додому на таксі. Між ним та дружиною виник конфлікт. Чую, там вже скандал був вдома. Б'ється, все літає. Відкривається фірточка. У воротях там не фірточка. Вилітає жінка, він ззаді. Вона минає машину, а він з розгону до мене тільки тріснув. Він почав бити машину, я побіг в райвідділ. Поліцію викликала і дружина Цукермана. Правда, дзвонила не на 102, а на мобільний своєму знайомому копу. Були ще особисті складні стосунки між покійним, між кимось із поліцейських та, очевидно, дружиною покійного. Тому що вони всі там плутаються у показах, вони там приховують якісь серйозні речі. На виклик приїхало 6 поліцейських. Поки 2 опитували таксиста, 4 пішли до Цукермана, який на той час уже спав у гаражі. Міліція відкрила. І я була там, і я стояла. Бо звідти защолкає, так просто не відкриється. Я стояла. А він спав у машині. Далі, зі слів свідків, чоловіка витягнули на вулицю і почали гуртом бити. Він не міг сопротивлятися, тому що йому наручники наділи. Коли йому вже плохо почало ставати, коли він почав харчати, просити їх, що хватить, не бийте мене, не бийте. І він уже опустив голову просто донизу вже. Жахіття відбувалось на очах дружини та матері. Там його били, тоді стріляли, ще мертвого били. Тіло Цукермана лежало посеред дороги 12 годин. Вочевидь, поліцейські хотіли зам'яти справу, тому й не відправляли довго експертів. Я кричала істерически. Тоді його підняли, і голова висіла. Спустити справу на нівець не дозволив народний гнів. Місцеві фактично заставили правоохоронців заарештувати своїх колег-катів. 4 поліцейських, які катували Цукермана, одразу заарештували. Однак згодом 3 випустили, і зараз вони під домашнім арештом. У СІЗО лише Денис Ляхвацький. Саме він, за даними слідства, 2 стріляв у Цукермана із травмата. Українська поліція, на жаль, подекуди досі працює як стара міліція. І тільки принциповість громадян та розголос у ЗМІ є запорукою того, що винні будуть покарані. Особливо, коли справа стосується нелегальних бізнесів, які традиційно пов'язують із самими правоохоронцями. Ми показували, як силовики кришують повій та викрали у Києві мережу борделів. Кілька кліків мишкою і клієнтам обіцяють неповторний відпочинок у центрі міста. В
товаристві морально розкутих панянок. Наша журналістка влаштовується туди на роботу. Сутенер призначає зустріч у центрі столиці. Ти ще роботав? Ремесло не хитре, тим паче оплачується дуже добре. 20-40% зарплата кожен день. Роботаємо ми від 1200 гривень в час і вище. Дореволюційний будинок неподалік Золотих Воріт у Києві. Ну, дуже козирне місце. І саме тут бордель. О! Ти в маски, зайчика? Апартаменти займають 2 поверхи. Тут 5 спалень, чи то пак робочих місць. Готова завтра виходити. Журналістка наступного дня готова приступити до роботи. Та перед цим була продумана ледь не ціла спецоперація. Аби не наражати Оксану на небезпеку, її клієнти не будуть випадковими. Ми підемо в один будинок, де надають інтимні послуги. Я буду в якості нововлаштованої працівниці, а ти будеш в якості клієнта. Це Андрій, підставний відвідувач борделю. Туди пускають лише по дзвінку. Алло, дівушка, здравствуйте. Так, здравствуйте. Мені хотілося б зараз віддохнути. Ви якісь мероприятия представляєте для хорошого відпочинку, для хорошого мужчини? Можете приїхати к нам відпочити з нашими дівчатками. Відпочинок обіцяють шикарний. Пожалуйста, об'їжджайте, наберемо дівчатку до вас. Яка ціна вопроса? 1300 в час. Ага, і вибір, я так розумію, у вас там теж буде? Звісно. Будете внизу наберете, вас відстріляться. Попередньо фіксуємо серійні номери усіх купюр. Ними наш підставний клієнт розраховуватиметься за годину розваг з журналісткою. Дякую. Тим часом секс-працівниця Даша зливає тонкощі бізнесу. З її слів, правоохоронці знають про кожен бордель і справно отримують гроші за лояльність. $1000 один номер телефона. Це було 8000 гривень. На кожен місяць. Тобто ставка стягується не завжди з повії, а з номеру телефону. Якщо він не проплачений, буде лихо. Міліція як робить рейди? По номерам телефонів в інтернеті. Ну, тобто проплачений номер телефону. Коли відбуваються рейди, ну, номер телефону проплачений, тебе ніхто трогати не буде. Зараз перевіримо. Все готово, спектакль можна розпочинати. Вже знайомий будинок, журналістка йде на роботу. А зараз хтось є? Що роботи, що з Каріною? Дівчина, як то кажуть, при параді. Червоний пенюар, макіяж, мабуть, готується зустрічати нашого клієнта. Конспірація працює. Прийшов під двері, подзвонив і за тобою вийшли. У квартирі все починається з розмов. Але саме клієнт є? Є парад. Але ж хлопець прийшов сюди не каву пити, та й ціною у 1300 гривень. Красиво, яка. Дякую. На час 1300. Даєш гроші, отримуєш дівчину. Нас провели сюди в кімнату, застелили простинь, потім я повернула, щоб попросити презерватив. Мені дали ось презерватив. Коли трішки буквально відгорнули простинь, тут вже от є етикетка із використаного презервативу. А далі був шухер. Журналістка в образі повії здала бордель. Доброго дня. Мене звати Оксана Лойк, я журналіст каналу ICTV. Я зараз знаходжусь за адресою вулиця Івана Франка. Тут бордель. Я дуже вас прошу надіслатися до оперативну групу. За лічені хвилини появляється патруль. Разом піднімаємось на 5-й поверх. Саме та 8-ма квартира, за дверима якої заклад розпусти. Раптом звідти виходить дама. Скажіть, молоді люди кажуть, що у вас в квартирі виходить якийсь притон. Панянка починає помітно нервувати. Та ні, я ви що, я вам розповідаю, що я опаздую. Я вас розумію, я вам задав питання. І може бордель так і залишився б невідомим. Відчинити самотужки двері поліції не дозволяє закон. Та зсередини це зробили журналісти. Який бордель? Ви о чому взагалі? Що ви себе дозволяєте? Ледь не з бійкою заходимо в апартаменти.
пожалуйста, що у вас тут відбувається? У квартирі повний фул хаос. 5 дівчат. Все і без слів зрозуміло. Визивай свій сьогодні перейти. Дівчата на вику. Добрий день, ніхто це потрібно, що нам загалі. Ви тут проживаєте, так? Нікого не випускайте. Це я потелефонував. Дівчата вмить стають небагатослівними. Ну, чим ви тут займаєтесь? Не ваше собаче кіло. У вас у масці ніхто не так не. Схоже, ці дами лише з клієнтами вміють щебетати. У коридорі весь стелаж заповнений взуттям на високих підборах. У народі на такі ще кажуть лабутени. Я любила телеканал «Сітюрі». Не пожалію денег, наймо адвоката. Хорошого адвоката. Цей контингент вже не вперше потрапляє в поле зору поліцейських. Так, з даною громадянкою я вже зустрічався на вулиці, по-моєму, Павлівській. Та пані не здається. Ви вважаєте, що тут... Так, я вважаю. Так. Є підстави це вважати, а так як це дійсно є, це виявить слідчий експеримент. За експеримент згодяться і гроші, заплачені повіям. Віддавай, значить, цю дівчину. Білявка ж заливається гіркими сльозами та клянеться, що гроші передала чорнявій, яка наверху. Маєх нема. У вас вони є? Нема. Є. Я їх викинула. Ви їх викинули куди? У вікно. Разом з поліцією спускаємось на пошуки речдоків. Нічого з вікна не падало верхніх поверхів? Так, дівчата живуть, вони падають. Де живуть? О, там на вікні. Давно вони там живуть? Давно. Квартиру знімаю. Те, що дівчата там живуть і працюють, для тутешніх не таємниця. З борделя, може, тупало? Може. З борделя, да. О, п'ятий етаж. І давно він у вас? Давненько. А кому жалували? Всім жалували. Кому жалували? З міліцією. Приїжджали і все. Він напишав у них так, чим ваша міліція. Гроші випарувались, як і дівчина, що їх отримувала. Блондинці раптово стало зле, і її забрала швидка. А у вас бригадний номер який? 7. Ще двоє. Тим часом всі номери телефонів елітного борделю вже не відповідають. А чому не працюють ваші робочі номери зараз? Я б забагато собі говорить, ні, хочу. Та раніше адвоката появилась слідча група. Слідчі Шевченківського управління. Що тепер дівчатка заспівають? Ви адміністратор? Ні. А дівчата хто? Подружка. Слідчі дії затягнулись аж на кілька годин. Дівчат відвезли у райвідділ, оформили протокол і відпустили. В Україні проституція хоч і заборонена, але повіям максимум світить штраф – приблизно 250 гривень. Однак на один бордель у Києві стало менше. Бариги у білих халатах. Як наші журналісти медика Хабарника звільняли. Земельні магнати. Схеми дерибану дорогої землі під Києвом та як мер опинився під слідством. А прямо зараз тюремні царьки. Скільки заробляють на українських зеках? Українські зеки – інструменти для заробляння шалених грошей. Чи не у кожній тюрмі є велике підпільне виробництво, де засуджених силою заставляють до роботи? Ми вже неодноразово показували, як невільники фактично безоплатно гарують від рання і до смеркання. Виявлені нами факти корупції з допомогою адвоката Лібермана ми переклали на юридичну мову. І тепер це докази, які ми передали у правоохоронні органи. Чому це маємо робити ми з вами, журналісти і адвокати? Чому це не роблять ті силові структури, які мають цим займатися? Тому що, згідно офіційної статистики, сьогодні 82% громадян України не довіряють правоохоронних органам держави, а довіряють журналістам. І вже є результат. По багатьох фактах перевірку проводить прокуратура, а народні депутати тримають справу під контролем. Оплата праці, там, та, яка майже не оплачується, а щодо там, виплати податків, які майже не фіксуються, бо хто ж за колючим дротом дізнається, 5 тонн виготовлено чи 50, а ми говоримо вам про надприбутки. Руслан – колишній засуджений. Мотав термін на зоні у Харкові. Він відверто розповідав, як його заставляли вкалувати по 16 годин. Зайшли в кабінет, він надів наручники ззаді на спину.
положил мою куртку ХБ на пол, чтобы я не испачкал его кровью, его ковер в кабинете. Вот, и, ну, где-то около 40 минут. У меня же подбивали почки настолько в ТИЗО, что у меня, ну, видно по синякам, ну, под глазами, ну. Я до сих пор, ну, отыкусь этим. Побої – далеко не єдиний інструмент примусу. Арсенал катування тюремних наглядачів значно ширший. Якщо не виходить тебе добити фізично, тебе морально унижали. Це як? Це тебе роздівають, ну, октябрь місяць. Как бы люди уже ходят, холодно. Выгоняют на пятак, плитка, открывает две двери, и вот ты на плитке стоишь на растяжке. Ну, 20-30 минут, 40. То есть у тебя половые органы, ну, части, ну, ну, пальці, ну, нос, уші, вони синіють у тебе. Після ефіру справою Руслана зацікавилась прокуратура Харківської області. Правоохоронці затіяли перевірку, а катування Руслана вже підтвердила експертиза. На 97% доказують, що дане увіщя, тобі ж це голова, шрам, рука, всі тілесні, ну, на половому органі у мене є шрам від сигарет гарячих на лице. Це все доказано, на 97% підтверджує, що це могло відбуватися зі мною в колонії в то время, коли я указував. Зараз справою Руслана займається прокуратура Харківської області. Більше того, сам генпрокурор Юрій Луценко зацікавився нашими журналістськими викриттями. Є обставини, які просто унеможливлюють права людей. Я хочу ще раз сказати, да, це засудження, але це люди. Ми не ЛНР, не ДНР. У нас мають дотримуватися конституційні права. Житомирська область, колонія номер 73. Це чи не найгірша зона країни. На території цілковита розруха, а в'язнів тримають в умовах, наче худобу. Наші репортери разом із підлеглими Луценка відвідали цю колонію кілька місяців тому. 19. Централізованого водопостачання не було. А це що? Вода. Що це за вода? Що вони в цих бутилках за воду держать? Столова нагадувала бараки. Тут не те, що їсти, а знаходитись, м'яко кажучи, неприємно. Кухня без каструль. А відро із-під чого? Сніжно-біла, акрилова краска на стіни і потолок. Ну, в цьому ж не можна їсти, варити і давати людям. Немов декорації до фільму жахів виглядає ізолятор. На тюремному жаргоні – яма. Боже мій, за що ви тут, Славік? Карти забрали. Аби не потрапити в ізолятор, засуджений порізав собі вени. Та замість медчастини все одно посадили на яму. Покажіть. Перемотка. Показуйте. Підніми. Ви бачите, що у нього пов'язка вся в крові. Та вся ця розруха насправді лише антураж для заробляння великих грошей. Не перевіряти ж умови проживання приїхали з Києва прокурори. Виявляється, на території колонії випалюють вугілля. Це випал вугілля для чого? Для промислового цілення. Виробництво – це 13 великих бочок. Процес переробки деревини на вугілля триває фактично безперервно. У цеху тонни готової продукції. Все розфасовано і готово до продажу. Тільки це вугілля розраховане не на українських покупців, а йде на експорт до багатих європейців, які платять у валюті. Упаковка, все чеською, жодного згадування, що це розфасовано, або виготовлено, або запаковано в колонії, тут немає. Штрих-код 859. Після такого улову у цю колонію завітав сам генпрокурор. Бажаю здоров'я, сідай поповненько, там це вісім. Обізнаний з тюремними реаліями Юрій Луценко миттєво орієнтується у буцегарні і направляється в ізолятор. Світла немає, засудження знаходиться декілька місяців, очі перуть. Проблема з електрикою по всій тюрмі. Маленькі задушливі камери та ще й без освітлення. Прокурор пригадує, навіть його, як ворога режиму Януковича, і то у кращих казематах тримали. А яка у вас була? 9 метрів.
Але там було, ні, там було вікно. Ну, правда, без скла, але було вікно. Там було світло достатньо. І вона висока була, десь метрів 3, може 2,5. Тобто достатньо повітря. Медчастина існує хіба що формально, ліки на зоні дефіцит, але в'язнів із серйозними проблемами здоров'я чомусь не відправляють у лікарню. По гепатиту немає нічого, навіть мелочі якогось. Ну, мене назначили мені від гепатиту, але ніхто нічого не дає. А це який гепатит? ІБ-С. ІБ-С? Так. І ти тут? Ну, так. Вау. Та після візиту наших журналістів у колонії щось таки змінилось на краще. Провели воду. Вода ж вже доведена, я дивлюся. Так. Ну, так а що подивимо? Що йдемо? Однак помитись ув'язненим все одно ніде. Як сон чинить? 2 десятка хворих спіжа. Ні одного душу. На кухні нарешті з'явився посуд. По мені сьогодні суп перловий, каша ячміна, суп на дієту, суп ячмінний і каша. Але сама їдальня досі виглядає наче цех. Де працюють, там і їдять. Не можна пленку кинути, там де їжу роблять, і тут де дрова колють. Ну, тут цензурне слідом. Генеральний прокурор обіцяє особисто контролювати ситуацію довкола колонії, аби винні за захаращення тюрми посадовці не оминули відповідальності. Начальник колонії мав би давно написати звіт. Якщо він цього не розуміє, то за безгосподарність, за допущені кричущі порушення прав людини, я буду просто вимагати його звільнити по статті. Якщо він цього не розуміє, буде порушено кримінальне провадження. Оце те, що ми тут бачимо всі, це близько до визначення катування. Начальника колонії уже звільнили, а в самій пенітенціарній службі відбулись кардинальні зміни, її розформували. Тепер за заклади відбування покарань відповідає заступник міністра юстиції. Хочу подякувати взагалі за вашу роботу, тому що однозначно ми всього побачити не можемо. Новий головний тюремник країни, готовий навіть їхати з журналістами на перевірку у будь-яку колонію. Цією опцією ми обов'язково скористаємось. Тому вже невдовзі дивіться, як журналісти допомагають великим начальникам корупцію у власних відомствах викривати. Із крісла мера під домашній арешт. Як стараннями журналістів були викриті багатомільйонні земельні оборудки біля столиці. Зараз предметом вже розслідування в рамках повідомлених про підозр є 76 гектарів землі, але ми продовжуємо працювати. Та методи боротьби із хабарниками у білих халатах. Медики-бариги. Дивимось. Плати або помирай. У програмі з такою назвою минулоріч ми показували корупцію у медицині. Наша журналістка вирішила наочно показати, як наживаються на пацієнтах. Вигадує симптоми і телефонує медику, на якого скаржились люди. Хабар від них вимагав. Мені вас порадила одна моя знайома. У мене болі в животі, і я дуже боюсь, що це може бути апендицит. Професор скеровує до свого колеги. Завтра на сезоніця і скажуть, що як, може будемо тебе рішати. Я кажу, чоловік, довіряю йому, тому що головне, щоб ми не пропустили. Гриця теж апендицит, правильно? Того ж дня журналістка у ролі пацієнтки йде на обстеження в Олександрівську лікарню у Києві. Симптоми вигадує на ходу. Вона вже місяць має так підтошнює, голова болить. Лікар виносить безапеляційний вердикт. Журналістку оформлюють у хірургічне відділення. Лікар наполягає на швидкому оперуванні, а пацієнтка як може тягне час, аби не лягти просто так під ніж. Пані, давайте почекаємо, що тітя моя приїде, бо я сказала все-таки, то вона тут стільки підняла. Я взагалі-то хочу вже вийти додому в 4 часи. Я розумію, коли вона буде? Зараз вже їде. Вона каже, пробки летить. Пробки такі, що вона не прилетить без.
Чекай, вона каже, яка операція, що таке, я їду. Ну, хай буде, давай. Хорошо? Я не можу вийти. До 4, якщо вона не приїде, я йду додому. А я? Витягувати журналістку приїхала редакторка програми, вона вдає із себе родичку, а медик тим часом сипле аргументами, що це апендицит і треба терміново різати. Клініка острого апендицита. Аналізи це, в принципі, підтверджують, хоча лейкоцитоси не слишком високі, але клінічно вона в мене дергається. Правда? Журналісти вирішують дочекатися професора, з яким Аня домовлялась по телефону. Мені вас порадила одна моя знайома, у мене болі в животі, і я дуже боюсь, що це може бути апендицит. Може, хоч він виявиться чесним і не побачить надуманої хвороби. І професор приїхав. Розказуйте, показуйте, як вас звати? А мене тут Аня. Аня. Вам 25. Ну, розкажіть, що трапилося? Світило медицини з усіх боків тисне на живіт, запитує симптоми. На УЗД і не думають вести. Мають залізний аргумент. Апарат у них брехливий. Сьогодні можливість діагностики теж 58%. 58? І з 5 спеціалістів 4. Ну, окончательный діагноз ставиться руками. Ну що ж, питань більше немає. Професор запрошує псевдородичку журналістки до свого кабінету обговорити організаційні моменти. Ми беремо з матеріалу, затрачено матеріалу, операційну шару, гранати, нитки, все-все-все, комплекс. Я використовую беру спеціальні ножнички, тобто ми оплачуємо. Почався професійний розвод на гроші і набивання ціни. По матеріалам якісь там нитки, там матеріал, я беру спеціальний набор. Тобто ми робимо не традиційно. Вот такой разрез, который делается вот так из этого традиционно. Он делается вот там внизу косметически и накладывается косметический шов, как пластическая хирургия. И за такую пластичную хирургию гроши хотят відповідні. Благодарить там сестру, ассистента, ну, второго хирурга, то есть это. Если брать вот все красиво, со всей косметикой и так далее, ну, среднего такого 10 тысяч, это много или нет для вас? Наша журналістка від таких професіоналів втекла. Наступного дня йдемо за поясненнями до керівництва закладу. Після проведення детального службового розслідування буде зроблено дуже, якщо це підтвердиться, те, що ви кажете, буде зроблено дуже жорсткі адміністративні висновки стосовно цього лікаря. Це можу вам гарантувати. З того часу минуло майже 2 місяці. Про результати службової перевірки знову йдемо питати керівництво медичного закладу. Доброго дня. Доброго дня. Заступник головного лікаря з порогу заявляє, програму уважно подивився. Дуже уважно вивчили той матеріал, який був опублікований. Це стосується лікаря, співробітника кафедри хірургії Національного медичного університету, професора. Виявляється, професор, який хотів оперувати нашу журналістку, працює у лікарні за договором. Вірніше, працював. Угоду із Ласем до заробітків медиком розірвали. На сьогоднішній день він не має права проводити оперативні втручання і лікування хворих в стінах нашої лікарні. Більше того, в Олександрівській лікарні затіяли масштабну ревізію. Керівник говорить, хочуть дізнатись, чи не грішать його підлеглі такими заробітками. Потрібен час, щоб детально, по-перше, оцінити всю якість ведення медичної документації і ще раз проаналізувати дії наших лікарів. І якщо Ласого до грошей лікаря звільнили, то інший фігурант нашого розслідування потрапив на лаву підсудних. Його підозрюють у багатомільйонних махінаціях із землею. Елітні землі. У цій програмі ми показували, як обрані люди фактично даром отримують дорогі наділи, а очільники міста сіл із дорогою землею живуть, наче респектабельні бізнесмени.
У передмісті Києва стоїть посеред лісу височенний паркан – 8 метрів. Це як триповерховий будинок. Цю місцину називають Бученським Межигір'ям. Тут сотка коштує мінімум 8 тисяч доларів, але вибіркові люди отримували дорогоцінну землю безоплатно. Мисливські угіддя на 14 гектарів має колишній віце-спікер парламенту Ігор Калєтнік. А в цьому шикарному маєтку з басейном жила екс-очільниця МОЗу Раїса Богатирьова. Я ліпа, я медик. Та мер Бучі Анатолій Федорук подейкують, не тільки землі друзям Януковича роздавав. З його сім'єю пов'язують велику будівельну фірму, яка зводить у Бучі висотки. Звісно, ділянки для своїх завжди знайдуться. Тут також була лісова частина, де не-де були маленькі будиночки, жили люди. А зараз ми тут бачимо, скажімо, справжній Шанхай. Ще влітку 2016-го прокуратура відкрила провадження за фактом дерибану наддорогої землі під Києвом. У маєтку Анатолія Федорука провели обшук. Однак тоді він був у статусі свідка. Я своїм колегам зичу сільським головам. Після нашої програми справа зрушила з місця. Прокурори всерйоз взялись за мера Бучі. І, схоже, вступили у батл. Що візьме гору в українському суді? Докази правоохоронців чи заначка міського голови на чорний день? Ваша честь, всі ці докази і доводи, на превеликий жаль, це є фактично маніпуляція, не що інше. Одним рішенням суду Федорука відсторонювали з посади міського голови, іншим поновлювали. Від посади Бученського міського голови Київської області відмовити. І нарешті, якраз перед Новим роком, правоохоронці таки домоглись свого. Суд помістив мера під домашній арешт. Міського голову Бучі Генпрокуратура підозрює у незаконних оборудках із землею на суму 100 мільйонів гривень. Зараз предметом вже розслідування в рамках повідомлених про підозри є 76 гектарів землі. Але ми продовжуємо працювати. У нас мета – доказати факти вчинених злочинів, припинити незаконні порубки і повернути землю державі. Тепер головне, аби правоохоронна система не дала збій, бо наші чиновники, наче круті злочинці із голівудських блокбастерів, вміють з електронними браслетами непомітно тікати з країни. Більше, ніж правда. Вони дозволяють корупціонерам уникати покарань, а на чайові будують шикарні маєтки. На словах «дбають за народ», а по факту бачать пересічних українців лише через скло броньованих мерседесів. Вони – герої наших наступних програм. Вже невдовзі ви побачите, як журналістам вдалося те, на що прокурори за 3 роки не спромоглись – натрапити на слід золотого батона. Ми покажемо, хто прихватизував скарби Януковича. Общество не знає, що розслідування фактично ніякого не ведеться. Розкажемо, кому вигідно, аби на Донбасі розцвітав сепаратизм. Росія! Росія! Та послугами яких повій користуються народні обранці. У цьому році буде ще більше правди. Більше, ніж правда.